А тут наш каракал обігрівається. Вон печечка його, буржуйка стоїть теж. Доглядальниця у реабілітаційному центрі для диких тварин Олена Пальохіна показує групки, які встановили у вольєрах тварин, які люблять тепло. Розпалюють буржуйки щодня. В каракала ми буває разів 15-20 в день бігаємо, підкладаємо, бо сама буржуйка маленька. Це називається каракал Аляска. Вона любить дуже тепло. Коли холодно, вона лежить посередині, ну прохладно, поки я не розпалювала ще печку. Коли вже тепло, вона бігом-бігом біжить сюди от під сіточку і лягає і гріється. А коли дуже жарко її вже, то вона лягає під другі двері. Дрова заготовляють власними силами, розповідає доглядальник за тваринами Микола Козак. Отак кожен день ми пиляємо їх. День в день, день в день. Розбиваємо палети, де що привозимо своїми силами, прицепом. І так пиляємо. От тваринам треба грітися декотрим. Клітка мавпи Гаріка стоїть поряд з кліткою дикобраза Васею, говорить Олена Пальохіна. Це тварини теплолюбіві, які люблять тільки тепло. Тут знаходяться носуха, жужа, дикобраз Вася, також 5 шиншил, декоративна білочка Дего. Обізяна у нас Гарік, яка з лап зловили її, привіз син, і ми її тримаємо тут. І багато, і коти такі, що люди повикидали, нам попідкидали, ми тримаємо тут. Всі ці ж люблять тепло, ці ми їм палимо тут печку. Олена Пальохіна каже, також обігрівають вольєр для двох левиць. Коли вони на ніч заходять сюди в кімнату, ми перекриваємо віконечко, там, де вони на дворі бігають, і двері. І тут дуже тепло, цілу ніч стоїть жара. Найбільшу температуру до 40 градусів за Цельсієм підтримують у страусів, розповідає Микола Козак. Тут ми підкидаємо практично до обіду палимо, щоб їм до утра було тепло. В середньому температура 35 до 40 вистачає їм. Ми палимо 5-6 разів, щоб їм до 35 до 40 була температура. За словами Олени Пальохіної, у реабілітаційному центрі живе 110 тварин. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.